Буремний шлях колишніх відомчих будинків. Раніше працювати на заводі «Центроліт» для одеситів було дуже перспективно. Це підприємство активно розселяло своїх робітників у власних багатоповерхівках в житловому масиві «Котовський». Але після фактичного знищення через розкрадання промисловості Одеси жити в подібних будинках стало дуже проблематично. Ми вважали потребление годичное мне в октябре месяце. То есть на декабрь месяц у меня было ровно столько, сколько они в октябре мне лишних киловатт и лишние гривни сумму начислили. Так буквально чуть ли не по каждому жильцу. До Центру захисту українців звернулись мешканці 34-го будинку, що на вулиці Жоліо-Кюрі. Вони жили під керівництвом заводу «Центроліт» аж до 2004 року. Після остаточного зникнення підприємства будівлю взяли на комунальний баланс та віддали під обслуговування жеківцям із Північного. Але перед цим люди пропустили дуже важливу маніпуляцію. Согласно закону 99-го года, вышедшего, 26-го, 07-го, если не ошибаюсь, должны были уже еще с 99-го принимать напрямые платежи. Нас не принимают, потому что как бы аргументируют, что долги есть и не у всех счетчики стоят. Как с этим бороться и как, чтобы пересчитали наши именно нынешние потребляемые киловатты, которые мы потребили непосредственно, не знаю. Сьогодні рахунки за світло надходять у рази більші, ніж реальне споживання, каже Сергій. Але комунальникам та енергетикам плювати. Вони навіть не перевіряють показники лічильників. У меня за прошлый год с апреля месяца по сентябрь бывало 100 киловатт, 50 киловатт, потому что практически не было нас дома, постоянно на работе. Они все равно, даже если мы подавали 100 киловатт или 50, и проверять не ходили, не проверяли, они писали 250, 150, ну, в зависимости от того, сколько подали. То есть всегда больше. Коли життя стало набагато дорожче, а гроші значно подешевшали, люди задались досить логічним питанням. За які комфортні умови для них? Чому я маю їх оплачувати? В минулому році Північний ЖЕК програв конкурс суворівській керуючій компанії. Тобто панував він майже 13 років. Результат такого піклування сьогодні виливається у солідну копійчину. Там тече, там гримить, так і так далі. Це дійсно, це правда. І потрібно зараз колосальні гроші вкладати. Фактично будинок є гуртожитком. Після переходу до зони відповідальності керуючої компанії «Суворівська» з'ясувалось, що навіть перелік мешканців та номера кімнат колишні управителі наплутали капітально. У меня 4 человека в семье, нас прописано 4, но живем мы здесь 2 человека. Платим как за четверых. Еще плюс приходят за свет долги. Теперь у нас путаница с комнатами здесь происходит. Можно заплатить на одну фамилию, приходит счет на другую фамилию, бегаем, разбираемся. Наразі люди пишуть заяви до Суворівської з проханням провести щось типу аудиту та навести лад в паперах. Звичайно, швидким цей процес не буде. Але вже сьогодні найгострішим та найдорожчим питанням є перехід на нормальні договори із електриками. В декабрі місяці прийшло плюс, крім счетчика, 1800. Вони насчитали нам як долг. А куди він взяв? Як вони об'ясняють, це долг з підвалу з общого счетчика. Вони розбросали на всіх жильців. Але там неймовірні долги – по 2000, по 1800, по 1300 на кожну сім'ю. При цьому реальне споживання по лічильникам у Али десь гривень на 700. І це враховуючи електричний бойлер. Аргументируют это тем, что у нас есть, как они говорят, левые розетки, и все пользуются левым светом, помимо того, что стоят у многих счетчики, по которым мы раньше платили и сейчас до сих пор платим в ЖЭК. На прямые платежи в РЭС нас, скажем так, не приняли изначально. Ми хотіли побачити той самий спільнобудинковий лічильник, але навіть двері виявились поламаними. На шляху до нього люди показують, що взагалі коїться із комунікаціями у підвалі. Це все результат 13 років обслуговування Північним ЖЕКом. Наприклад, ось вам електричний вузол та дзюрчання дірявих труб на фоні.
Я уже обращался, и из-за этого, возможно, может и счетчик крутить больше электроэнергии. Но никто так и не пришел, даже не удосужился это исправить. И такие щитки по всему дому, на все подъезды. Это идет питание наверх к нам в каждую комнату потом. Тобто електрики беруть показники спільного лічильника, до якого навіть не добратися, відіймають сумарну цифру особистих лічильників, а різницю розподіляють згідно прописаних мешканців. Наприклад, декілька орендарів кімнати сплачуються як одна персона. Плюс до цього звинувачення з боку енергетиків у лівому споживанні, яке ніхто навіть не збирається доводити. Они не захотели даже прийти сюда посмотреть. А когда я настоял, пришел электрик, энергетик прислал электрика, он да, посмотрел, но все равно он пытался найти по секции левую розетку, сказал, это левая, мы отключаем ту розетку непосредственно счетчиком, там питания нету, то есть это уже как бы не левая. Тем не менее, все равно до сих пор некоторые в ЖЭКе утверждают, что у нас все равно есть левые розетки в нашей секции непосредственно. Та навіть це все – це ще не все. Не дивлячись на перемогу Суворівської, рахунки досі надсилає Північний ЖКС. Ще раз, працюють перші, а платять останнім. Це означає, що десь тихесенько росте величезний борг. А тим часом будинок залишається занедбаним від підвалу до покрівлі. Ливневки очень часто текут, потому что ну, где-то забиваются, где-то их вообще нету, где-то уже в таком состоянии, что их только менять надо и заново водить, допустим, ну, по другой ветке, потому что топятся квартиры с самого верхнего этажа до нижнего и сырость в комнатах. Мешканці будинку сьогодні б'ють на сполох. Частина провини за ситуацію, мабуть, лежить на них самих. Бо те, що вчора здавалося неважливим та вигідним, сьогодні коштує дуже дорого. Як би то не було, пізніше ми з'ясуємо позицію керуючої компанії «Суворівська» та спитаємо в них поради. Також Центр захисту українців цікавить думка місцевої районної влади. Бо наразі люди готові перекривати автомобільні шляхи, якщо їх полишать сам на сам із бюрократичними парадоксами сучасної України.